Петро Порошенко та Георгій Маргвелашвілі в Тбілісі підписали декларацію про стратегічне партнерство між двома країнами. Президент України підкреслив, що це чудовий подарунок до 25-річчя відновлення дипломатичних відносин між країнами. Яка подальша доля дружби між державами? До чого призведуть подорожі Порошенка та чи не може це бути звичайним піар-ходом перед виборами? В гостях експертної думки політичний оглядач Дмитро Купира. Мене ж звати Андріана Мартинів. Вітаю вас! Пане Дмитро, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Ось візит Петра Порошенка в Грузію. Частина експертів вважають такий візит і підписання угоди ознакою потепління відносин Україна-Грузія. Частина вже назвала візит декларативним. Нібито через відсутність конкретних рішень щодо практичної співпраці. А от що скажете нам ви? Як на мене, проговорити про потепління не доводиться, тому що відносини між Грузією і Україною постійно були впродовж цієї вже незалежності України і Грузії достатньо теплими. Про те, що вони не розвивались так, як нам би хотілося впродовж всіх цих 25 років, так це ми можемо, на жаль, констатувати. Те, що про потепління кажуть в зв'язку з тим, що з'явився такий казус Саакашвілі, так званий, і що це могло стати якоюсь таким каменем спотикання, але, як на мене, не було відчуття про те, що це справді якось вплинуло по-справжньому на міжнародні відносини між Україною і Грузією. Про підписання договору. Як на мене, цей договір про стратегічне партнерство, він реалізував те, що і так вже було між країнами впродовж багатьох років. Проблема тільки в тому, що, на жаль, ні в Україні, ні в Росії зараз після підписання цього договору і цього політичного діалогу немає грошей на реальну реалізацію інвестиційних проєктів по відношенню один до одного. Я зрозуміла, ви сказали Росія, ви мали на увазі Грузія. Ні в Україні, ні в Грузії немає коштів для того, щоб реалізувати цей проєкт. Але ось чи можемо ми говорити про якісь ключові домовленості? І якщо так, то які вони? Як на мене, таких ключових домовленостей, на жаль, зараз відображено не було. Вони в плані якогось економічного просування. Однозначно, які домовленості були, це про обмін досвідом. І в першу чергу, безумовно, це в подоланні російської агресії. На жаль, Грузія не може дати нам відповідь, як повернути територію в силу того, що вона ще сама не повернула її. Але точно, що може дати яку пораду і системно, як працювати, це те, які помилки не треба робити, тому що Грузія вже давніше має цю агресію, давніше має цю проблему і працює з населенням цих територій і з цими поверненням кордону вже довший час. Цим досвідом, як на мене, Україні обов'язково потрібно скористуватися. Грузія в нас такий брат по нещастю, тому що у них є проблеми з Росією, у нас є проблеми з Росією, але все ж таки, ви зауважили, що ось візит Петра Порошенка в Грузію – це фактично оформлення де-юре, що і так є де-факто. Можливо, нашому президенту не потрібно було витрачати свій час і поїхати в якусь іншу країну, з якою нам потрібно налагодити більш тісні контакти? Так би питання я однозначно не ставив, тому що це державний візит, вони повинні відбуватися. Після такого візиту до Грузії, безумовно, наступним такий державний візит має за якийсь час відбутися грузинського президента. Не обов'язково цього, але посади президента в Україну. І, як на мене, не варто для України повторяти помилку, яку зробив, як на мене, ще Ющенко, дружачи з партнерами, які знаходяться дуже, дуже далеко від України, які насправді не готові допомагати, співпрацювати з нами. Робота саме з тими, хто є поряд безпосередньо, вона принесе найбільший, як на мене, ефект. І більше того, Грузія і Молдова, з якою також були представниками на найвищому рівні напередодні були зустрічі, є тими партнерами,
партнерами, з якими ми рухаємося до ЄС і НАТО, і оцей обмін досвідом і позицією спільною на переговорах, які ведуться з всіма трьома країнами, буде і є дуже корисною для нас. Я з вами абсолютно згідна, що необхідно підтримувати тісні контакти з тими країнами, що є поруч, тобто географічно розташовані близько до України. Грузія є одна з таких країн, але відносини у нас з Грузією, в принципі, нормально. І тому в мене, враховуючи останні заяви з польської сторони, виникає питання, коли президент планує їхати до Польщі, тому що там є проблема. Безумовно, така зустріч, як зараз президента з Грузією, може бути тільки коли й друга сторона готова приймати. Тобто потенційно ми можемо говорити, що зараз Польща не готова приймати українського президента на такому рівні. Проте, як на мене, ми можемо говорити про те, що візити президента в Польщу відбуваються. Ну, їх реально був не один. І питання про історичні оці претензії один до одного, які ми, на жаль, маємо саме у вигляді претензій, а не діалогу, вони обговорюються. Проте, попри все, попри ту, як на мене, таку складну ситуацію, яка зараз от в цій історичній ретроспективі склалася між Україною і Росією, вона реально тимчасова. І якщо українські політики, історики будуть розумними і виважено даватимуть відповідь на це, вона далі, ця така дискусія, не розгориться, а матиме конструктивний діалог такий, аби пам'ятати історію. Ну, щоб пам'ятати історію, ми з вами поговоримо далі. За декілька секунд не перемикайте. За мить повертаємось в студію. Дмитро Купира, політичний оглядач, є гостем експертної думки. Отже, говоримо про взаємовідносини Україна-Грузія. А якщо от відійти від політики, а почати розмову про бізнес. Грузинський бізнес готовий інвестувати свої кошти в Україну? Оце те, що ми починали, що, на жаль, зараз коштів таких зайвих, говорити про те, що чи в Україні, чи в Грузії були б на інвестицію один одного в економіки, про це реально складно. Але тут, як на мене, є гарне поле саме для такої української промисловості, яка могла би працювати і на тому ринку. Пояснюю чому. Тому що на Захід, як правило, на жаль, ми наразі постачаємо товари тільки такого, ну, в сировинному вигляді або первинної обробки. Це готову продукцію ми не продаємо. Майже не продаємо. І послуги в європейські країни ми майже не надаємо. Але в Грузію і в Молдову, які знаходяться, які, скажімо так, мають ту саму радянську спадщину, як ми, і багато обладнання, сервісів і так далі, залізничного і іншого, вони знаходяться на приблизно схожому рівні, або, ну, скажімо, ця спадщина спільна, Україна якраз тут би ще могла конкурувати. Тому що, ну, явно ми не можемо в цих сферах таких промислових конкурувати на західних ринках. Але от в Грузії ми могли б допомагати з цим і заробляти на цьому гроші. А чи реально є якісь конкретні передумови, щоб говорити, що от український бізнес, там, агробізнес, може там готову продукцію, там, не знаю, м'ясо постачати? Я би все ж таки казав не про агропромисловість, а про не про агрокомплекс, а про промисловість. От, власне, ну, давайте конкретний приклад. Що ви маєте на увазі? Ну, що ми можемо продавати в Грузію? Як на мене, ми можемо надавати послуги з вагонобудування, з обслуговування вагонів і так далі. Тому що, ну, залізниця... А там ті послуги будуть потрібні? Ну, залізниця в Грузії є однозначно. Говорити про те, що ми можемо надавати залізничні послуги, ну, не залізничні послуги, а обслуговування і виробництво такої техніки для Європи складно, але там, мені здається, ми на тому рівні, враховуючи радянську спадщину, могли б ще кілька років поконкурувати. І в енергетичному комплексі, мені так само здається, Україна має змогу там працювати. Мається на увазі обслуговування мереж і, власне, переобладнання цих всіх мереж. Залізниця, енергетика, добре, якось на державному рівні це узгоджено, така співпраця, чи ні? От, наприклад, в цій декларації, що підписав наш президент. Про це, на жаль, я думаю, не обговорювалось, тому що не було інформації про те, що президент літав з групою підприємців, бізнесменів, представників великих чи представників бізнесу, які ми би могли про це вже говорити безпосередньо. Тому що держава Україна не має змоги розпоряджатися, власне, за підприємців. Ну, розумієте, за приватний так, бізнес. Так, я розумію. Тобто ми повертаємося знову ж таки до візиту Петра Порошенка. Фактично, це був такий
приїзд в рамках подорожей останніх нашого президента, де підписали декларативну угоду. Країна дружньо відноситься до України, коштів немає ні в тої країни, тобто якогось такого ефективного ресурсу для співпраці нема. Але можливий обмін досвідом щодо того, як протистояти Росії. Не тільки це, все-таки повертаючись до бізнесу, можливість роботи є через те, що у Грузії створені достатньо гарні умови для ведення бізнесу. Це по міжнародних показниках умов ведення бізнесу ми бачимо. В Україні, на жаль, з цим складніше, і український президент як один із, скажімо так, тих, хто має значний вплив в державі і має право законодавчої ініціативи, може також переймати цей досвід. Ну, розумієте, це все добре. Добре, якщо б ми з вами говорили про те, тут би сиділи ще пара підприємців, де вони можуть працювати. Але ми з вами говоримо про візит нашого президента. Як ви самі зауважили, підприємців там не було. І, на жаль, щоб підприємці не були одинокі в своєму бажанні працювати. Тобто вони зараз фактично, якщо захочуть там енергетика, залізниця, це такі сфери доволі, що регулюються державою. Якщо вони захочуть там працювати, то вони будуть один на один з тими всіма проблемами, які виникають, коли ти виходиш на якийсь інший ринок. Навіть хай це буде Грузія. Мають бути якісь міцні законодавчі передумови, міжнародні договори саме в цій сфері про співпрацю актуальні. Тому, на мій погляд, можливо, ви зі мною не погодитеся, але наразі про таку співпрацю говорити не доводиться. І от ми з вами згадували на початку нашої розмови про Саакашвілі. Як ви вважаєте, тут питання, на яке би я хотіла від вас почути думку як політичного глядача, чи можуть у Порошенка попросити екстрадицію Михайла Саакашвілі? Попросити можуть, не знаю, що це йому дасть. Більше того, це знову поверне наші відносини до якоїсь такого однієї особи. Окрім того, в Саакашвілі буде... Є постійна можливість виїхати, в тому числі, із України, і досяжність для української влади вони втратять. Тому не є наразі, як на мене, Саакашвілі тією особою, за яку буде відбуватися якась дискусія і торг між Україною і Росією. Грузією. У нас зараз коротка пауза, за мить повертаємось в студію. Дмитро Купира, політичний оглядач і гостем експертної думки, говоримо про взаємовідносини України-Грузію, а саме про останній візит Петра Порошенка в Грузію. Отже, пане Дмитро, Петро Порошенко запросив грузинського колегу завітати в Україну. Коли будемо зустрічати ту сторону в нас? Якщо говорити про державний візит, державні візити готуються орієнтовно 2 роки. Тому що це, власне, от така дипломатична підготовка такої події. Тому що, зверну увагу, державний візит – це прийом на найвищому дипломатичному рівні. Якщо говорити про робочий візит, безумовно, він може відбутися відразу на найближчий, найкоротший час, коли будуть для цього перемовини. Як на мене, навіть оцей робочий візит може стати президента Грузії, може стати індикатором того, іде подальша якась робота, справжня вже тепер робота, після тих підписання рамкових договорів. Якщо там найближчі півроку, там 9 місяців, ми матимемо такий візит або прем'єра, або президента Грузії, мені видаватиметься, що це робочого візиту. Як на мене, це буде оце продовження тієї роботи. Ну, робочі візити, мабуть, потрібні, якщо йде мова про обмін досвіду в боротьбі з Росією. Сам Петро Порошенко на зустрічі заявив про те, що Україна та Грузія мають спільні загрози, але скрутні часи вони можуть розраховувати одна на одну, заявив президент України Петро Порошенко у Тбілісі. Зрозуміло, про які загрози говорив президент. Ось навіть ви сьогодні Росія, тому що всіх у нас на слуху Росія, війна на Донбасі. Скажіть, чи можлива співпраця в цьому напрямку? Разом ворога долати простіше? Вона вже відбувається. Стоїть більше питання про те, як її поглиблювати. А як відбувається? Що от зараз Україна і Грузія спільно роблять для того, щоб припинити російську агресію? Безумовно, це узгодження позицій деяке, таке на міжнародному рівні, коли це відбуваються дискусії в Організації Об'єднаних Націй. А крім розмов, говорять всі стурбовані, вже всі втомили.
відмовилася від цього, крім тої розмови. Зрозуміло, що розмови відбуваються, дискусії відбуваються, українське питання то стає топ-чарт, то опускається, тому що Сирія, є ще інші світові глобальні проблеми. Крім розмов, щось є конкретно? Як на мене, найбільше, що може відбуватися між нашими країнами, це деяка підтримка військова, але вона в мінімальному вигляді. А найосновніше – це обмін досвідом, що робити під час просування цієї агресії. Чому так відбувається? Ну, тому що Грузія не має такого потенціалу, щоб ми могли говорити про те, що вона може нам якось допомогти в військовому плані тримати свою обороноздатність. Там населення 3 мільйони і армія, ну, є доволі компактною. Більше того, грузинська армія користувалася зброєю, яку купувала в Україні під час агресії Росії проти Грузії. Україна ж наразі може користуватися тим досвідом в першу чергу, що вони, як вони працюють з населенням і з територіями, які зараз є окупованими Російською Федерацією в Грузії. Угу. А от на вашу думку, яка політика в Грузії щодо України? Як на мене, безумовно, вони сприймають нас як партнера, але вони не бачать в нас такого центру сили, яким Україна могла б бути, і, як на мене, ще досі має шанс бути. Вони бачать як партнера до нас, до руху в ЄС, але їхньою ціллю не є тісна співпраця з Україною. Їхньою ціллю наразі, безумовно, це є інтеграція в НАТО та ЄС. Ну, Україна теж інтегрується в НАТО та в Європейський Союз. Але принаймні, мова йде про те, як ми інтегруємося. Чи ми інтегруємося по-справжньому як партнери і один одному в цьому допомагаємо? Чи ми один одному співчуваємо, але, ну, кожен має свій шлях. Наразі Україна, на жаль, скажімо так, дала задню, коли відбувалася угода про безвізовий режим, коли Україна, ну, скажімо так, як на мене, політично не змогла дотиснути і бути в таким серйозним партнером в тому, щоб підписувати оцю угоду про безвіз в один день, в один час з Грузією, а в нас, на жаль, було пізніше. Ну, але пізніше, але є безвіз, це, ну, вже дуже добре. Повертаючись до самого початку, ми з вами, в принципі, розібрали зустріч, візит Петра Порошенка. Зрозуміло, є декларативний характер цієї зустрічі, тому що є обмежені ресурси в обох країн. Не може це бути дійсно піар-ходом? Як на мене, виборча кампанія в політиків, особливо президента, починається на наступний день після того, як закінчилась попередня. Про те, що це піар-хід, складно говорити, тому що, перше, давно вже готувалася, ну, довший час, просто, знову ж таки, з дипломатичної точки зору, державний візит має довший час на підготовку. А про те, що президент таким чином заробляє свої бонуси, як на мене, зараз він почав займатися, як на мене, такою основною своєю роботою, яку за українською конституцією покладено на президента України. Це міжнародні відносини, один з пунктів – це міжнародні відносини. І це є, як на мене, його ключовою роботою. Тому казати, що він займає, ну, що це піар-хід на основі його ключової роботи, мені не приходиться. Угу. Мене дратує, коли він починає, президент починає займатися внутрішніми питаннями, ну, такими, як пенсійна реформа або інші, що, в принципі, за українським законодавством не повинно входити до відань президента. Він є гарантом Конституції і має слідкувати, чи щось там не порушується по відношенню до Конституції. Але от такі внутрішні питання вже тепер мали би бути, мають бути відданням прем'єр-міністра. Через те, що, безумовно, ми маємо ту ситуацію, яку ми маємо, що український президент надзвичайно сильно впливає на парламент, на свою фракцію. Про те, що він дуже впливовий в економіці, бо досі є олігархом, ну, є таким представником. Про те, що в нас є війна, і через це агресія Росії проти України, і через це на президента більше покладено ще обов'язків оперативного характеру, бо він є головнокомандувачем. На нього більше уваги. Але, як на мене, от зараз ці візити закордонні і налагодження міжнародної співпраці – це є одним з перших пунктів роботи президента. Пане Дмитро, закінчується наш ефірний час. Дякуємо вам. Нагадую, що в нашій студії був Дмитро Купира, політичний оглядач. З вами була Андріана Мартинів. Побачимось. Дякую вам.